Що ти? Вона їла вже сьогодні? Ну теж не хотів, не хоче. Не хоче? Не. Жде, щоб я дав кістку. А де кістка? Давайте. Є там. Так давайте дамо кістку їй. Ну піди, відкриє зверху там, побачимо. Пакеті. Ага. Збивати. Так воно ж холоднюще. Вона ж. Ти думаєш, у нас сходи є чи ні? Ні? Так вона знає це і жде. Бери, все, на. Забирай. І ось вона, іди на. Та там, бросайте туди. Це вона його буде от як морожено, да, гризти? Так. Вона не їсть там. Вона буде їсти як... Не. Вона не знає, за що хвататися. Вона як остине.